Оскільки вчора топ-новиною багатьох телеканалів став приїзд міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль», і я уважно слідкував за тим, як відбувалися події, я був учасником багатьох подій, тому хочу зробити з цього приводу свою заяву, прокоментувати те, що відбулося, оскільки народ хвилюється. Оскільки мала кількість громадськості змогла взяти участь вчора в заходах, я хотів би перед громадськістю Чернівецької області прозвітувати про те, що нами зроблено в боротьбі з корупцією. Тому що я не хочу сказати, що все ідеально, але нами вживається чимало заходів для того, щоб таке явище, як корупція, покинули ряди. Що стосується платників податків, то хочу подякувати їм за те, що вони справно сплачують податки, тому що результати нашої роботи свідчать наступне. Ми зменшили на третину кількість перевірок, а результати від перевірок збільшилися на 50% в кращу сторону. Оскарження наших повідомлень рішень зменшилось на половину. Узгоджених повідомлень рішень за минулий місяць 84%. Тобто платники погоджуються, що наші співробітники донараховують такі суми за їхні помилки, бо не помиляється той, хто нічого не робить. І основне, чому я зібрав вас тут і попросив, щоб ми провели саме тут цей брифінг? Ми стоїмо на місці, де люди, які ззаді фотографії людей, які загинули за Україну. Я просив би всіх колег стати тут, на цьому місці, і прозвітувати про їхню роботу. Тоді ми зможемо зрозуміти, що ці люди не дарма гинуть. Тому що я говорю, це не просто так. Ми маємо приклад, коли в Чернівецьку область перереєстровувалася фірма, яка хотіла, точніше, привозила в Чернівецьку область фіктивну податкову накладну на 10 мільйонів. Зареєстровану в зоні АТО. Я зібрав своїх співробітників, сказав, візьміть цих мінімізаторів, які не хочуть платити податки, заставте їх купити вінок, піти на Годилівське кладовище до могил людей, які загинули за Україну, і хай вони там добре подумають. Через 3 дні фірми в Чернівецькій області не було. Складний момент, так, але ефективний. Тому я хотів би, щоб кожен перед тим, як щось заявляти, когось критикувати, став перед дзеркалом, подивився туди уважно, подумав про свої вчинки, а потім подумав, заради кого і заради чого можна сьогодні те або інше вчиняти. Тому що Чернівці і Чернівецька область – маленьке місто, тут всі про всіх все знають. Мені приємно, що конкретних звинувачень на адресу нашого територіального управління не звучало. Це дуже важливо, тому я спокійний в цьому плані. Дехто намагався перекласти на нас відповідальність за всю Україну. Я, на жаль, поки що займаю посаду тільки керівника територіального органу Державної фіскальної служби, а не ДФС України. І тому депутати мають ці повноваження звернутися до керівництва ДФС, якщо це питання ДФС України.